Підсніжник або первоцвіт, він був розповсюджений по всій Україні, по всій степовій Україні, по всій. А знищення, вплив на навколишнє середовище, як людини, так і інших факторів привело до його знищення. Тому і вона занесена в червоній книзі. Оце те місце, де вони ще ростуть. Ми застерігаємо від одного – не допускати нищення цього виду. Відповідно до законодавства, стаття 88.1, стаття 90 кодексу, накладення громадян, на громадянин штраф від 510 до 3655 гривень. Чи варто своїм бюджетом наскільки ризикувати за того, щоб зробити порушення і за що прийдеться заплатити?